Вітаюся на незваній другий раунд великого ефіру. Ми продовжуємо підбивати підсумки сьогоднішнього дня. Я нагадаю, новина, яка сколихнула, яка просто взірвала інформаційний простір, це те, що Міноборони України допускає ракетний удар з боку Росії. Це може статися у разі проведення запланованих Україною навчальних ракетних стрільб, які відповідають, увага, міжнародному праву і усім міжнародним нормам. Ну і станом на цю годину остання інформація, зокрема від речниці Міністерства закордонних справ Мар'яни Беци, вона якраз говорить про те, що будемо надсилати ноту Росії і так само будемо повідомляти про це міжнародне співтовариство. Ну, оскільки так само Росія привела війська протиповітряної оборони у Криму, посилений режим і справді погрози відповідні з боку Росії були, заявляє Мар'яна Беца. Так само сьогодні відбулося засідання уряду, на якому прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що тепло у платіжках відтепер буде нараховуватися усім. Так, всі платитимуть за лічильниками, навіть якщо їх немає, навіть якщо вони не встановлені. Буде нараховуватися середня ціна. Ну і вже наступного вівторка, це у нас буде пленарний тиждень, депутати зайдуть до сесійної зали. І 6 грудня у вівторок збереться, вже є у порядку денному це питання, регламентний профільний парламентський комітет, де він розглядатиме знову питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата від опозиційного блоку Вадима Новинського. Тому що напередодні Генпрокуратура надіслала вечірньою поштою додаткові пояснення, які вимагав регламентний профільний парламентський комітет. Дуже багато новин, але найголовніше, на цьому тижні змазалася новина сьогоднішнього дня, яка б мала стати у нас просто на передовицях. Сьогодні 3-я річниця розгону студентського Євромайдану. Тобто символічно, з чого у нас це розпочалося. Але коли почали говорити про ракетні удари, а власне не було прокоментовано, не було прозвітовано щодо цієї події. А я представляю гостя, з якими ми будемо аналізувати сьогоднішній день, будемо розбиратися, а де все ж таки у нас політична гра, де у нас відволікання уваги, а де у нас серйозні насправді аргументи, про що треба говорити. Це Андрій Лозовий від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір, пані Світлана і дорогі глядачі. І Дмитро Андрієвський від фракції Блоку Петра Порошенка. Пане Дмитро, доброго вечора. Добрий вечір. Перед тим, як розпочнемо так от все у нас предметно обговорювати, анонс коротко. Міноборони України допускає ракетний удар Росії. Росія грає на міжнародну публіку чи відверто шантажує Україну? Дивіться у великому ефірі зі Світланою Орловською. А ну дивіться, ця от остання інформація, яку я дуже коротко процитувала, зараз більш широко, так? Речник МЗС Мар'яна Беца. Цитую, було декілька нот і листів від Міністерства закордонних справ і Міноборони Російської Федерації, в яких зазначалося, що заплановані навчання нібито порушують суверенітет Росії і міжнародне право. Також вказувалась готовність відповісти на наші випробування. І вона пояснила, що в документах в контексті запланованих Україною випробувань були погрози з боку Російської Федерації про застосування сили. Беса також повідомила, що українське вітчизняне Міністерство закордонних справ вже підготувало ноту з категоричним протестом і направить її російській стороні найближчими годинами. Крім того, вона повідомила, що МЗС звернеться до світового співтовариства з цього приводу. Ну, якщо спочатку все ж таки аналізувати, обговорювати ну, практичний бік цієї новини. А так, що мала б зробити Україна, так, і чому з боку Росії надходять такі погрози? Це така політична гра. Росія шантажує певним чином Україну, а так перевіряє її на слабкість. Можливо, там Україна скасує ці навчання. Можливо, я ж кажу, це політична гра, напевно, там все ж таки міжнародну публіку з боку Росії. Оскільки складно собі уявити, що Росія зараз піде на таку серйозну ескалацію конфлікту, власне, і фактично розгорнення повномасштабного конфлікту вона почне стріляти. На кого розраховані ці меседжі з боку Росії, так? Якщо це справді є, існує, Андрій? Ну, сьогодні, крім всього іншого, ще одна дата, яку ми не можемо не згадати. Сьогодні виповнилося 43 роки Володимиру Рибаку, депутату Горлівської міськради проукраїнської, який став одним з перших загиблих у цій страшній війні. І прикро, що про це мало говорять, бо такі герої, як Володимир Рибак, вони варті шани прийдешніх поколінь. В це і особливо символічно це згадувати, дивлячись, що Москва, яка забрала Рибака і ще тисячі українських патріотів, далі продовжує своє несамовите абсолютно бажання скорити Україну. Це 23-я війна, яку Росія веде проти України. І вони ніяк не можуть змиритися з тим, їм ж не треба Донбас і Крим, їм треба вся Україна. Вони шукають будь-який шлях скорити нас через тотальну дестабілізацію в країні. Через
розвиток контрольованими ними проєктів. Я з цією відповідальністю готовий говорити, що мова не лише там про ОПО-блок, а інші відверто про російські сили, а й враховуючи позицію Тимошенко і щодо партії «Батьківщина», де багато патріотів, які, на жаль, не відають просто чи досі не зрозуміли, чим займається їхня лідерка, яка з Медведчуком грає сьогодні на Москву. Зараз таку, скажіть, будь ласка, все ж таки, щодо вашого питання. Якщо вони і є, ми їх побачимо. Я не володію інсайдерською інформацією, на мою думку. Але це виключно припущення, виключно суб'єктивне, і воно витікає з логіки. Росія грає на публіку і відверто шантажує і Україну, і водночас шантажує весь цивілізований світ, який так чи інакше причетний до переговорного процесу. Що ми бачимо? Риторика післявиборча Дональда Трампа радикально відрізняється щодо питання російсько-української війни, щодо того, що він говорив перед виборами. Тобто, все-таки це, очевидно, була передвиборча риторика, розрахована на якогось виборця. І все більше і більше людей, наприклад, якщо радикальна партія з самого початку засуджувала Мінські угоди як невигідні Україні, то зараз навіть люди, які їх палко захищали, визнають, що вони або були неправильними, або себе віджили. Лізи, це пропагандистська риторика розрахована на внутрішнього спостерігача, так само розрахована і на внутрішнього російського спостерігача, і на українську, на український естеблішмент, щоб його налякати. І на європейців, і на американців, щоб показати, от, мовляв, ми москалі такі зубасті, там, лишіть нам наші території, дайте нам Україну продовжувати окупувати в різний спосіб, зніміть з нас санкції, бо інакше буде ще гірше. Я думаю, такий розрахунок Кремля. Я зрозуміла, пане Дмитре, от ваша думка з цього приводу, і хочу, щоб ми не забули ще один важливий момент, що напередодні у Мінську у нас відбулася зустріч нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ, так, України, Німеччини, Франції та Росії. І, власне, прориву не відбулося, дорожню карту не узгодили. Мало того, ми не знаємо, з якою дорожньою картою туди поїхала Україна. Прошу. І така от заява сьогодні Росії. Давайте знову ж таки про головне. Перше, проводити військові навчання, будь-яку діяльність на власній території, це відбувається на розсуд держави. Тому Україна діє виключно в межах правового поля, міжнародних норм. Це перша позиція. Друга позиція. Те, що російські війська і російська окупаційна влада знаходиться в Криму, це порушення всіх міжнародних прав. Тому, коли з української території, якою безумовно є Крим, роздаються ще, лунають заклики про те, що там хтось кудись буде стріляти, ну це взагалі виглядає абсурдно. Я однозначно погоджуюсь з колегою. Це для внутрішнього споживання російського, тому що постійно треба піднімати цей градус протистояння. Це однозначно пов'язано з тим, що Росія фактично намагається постійно вийти з міжнародних форматів переговорів, і свідчення в Мінську, коли не були узгоджені і настільки далекі позиції Росії і української сторони, що навіть не можна зробити будь-яких висновків, що ж там відбувалося. Да? То це як така гра і продовжується. Тому позиція України однозначно в правовому полі. Росія грає м'язами і намагається нав'язати цю гру всьому цивілізованому світу. Тепер інший момент, так, ми все розпочинали, тобто ця новина, вона сколихнула, і, власне, її оголосив заступник міністра оборони Олександр Дублян, так, а потім декілька заяв таких от серйозних, категоричних зробив, власне, секретар РНБО Олександр Турчинов. Тобто, все ж таки роблять у нас найвищі високопосадовці, так, ці заяви. І, звичайно, це навіть вже не ЗМІ розганяють цю новину, тобто дають підстави і підґрунтя і цитувати, і говорити про це секретар РНБО, міністр Міністерство оборони України, а виходив Андрій Лисенко, робив свій брифінг з цього приводу, так? Я до чого веду? А що насправді сьогодні мали б принаймні згадати і говорити, власне, про третю річницю розгону студентського Євромайдану, ніж 29 на 30 листопада. Звітувати про щось, доповідати про результати, але на тлі оцієї новини, так, серйозно, які приділили повністю увагу, я ж кажу, на найвищому рівні, про цю новину фактично не згадали. Я говорю про те відволікання уваги, навіть все ж таки від найголовнішого. Ну, дивіться, наскільки це був справді такий інформаційний манер? Я не думаю, що це речі пов'язані. Розроблений політтехнологами і так далі. Не думаю, що це речі пов'язані. Я тут точно не приплітав би банку. Я думаю, що мені важко запідозрити в симпатіях до тих, хто там працює. Тут питання в іншому. Чи потрібно Москві відволікання уваги від третьої річниці? Думаю, що з їхньою логікою, абсолютно цинічно, і там розуміючи почерк Суркова, Володіна, інших людей, хто там відповідає за інформпростір, вони
швидше б сьогодні розганяли тему. От, мовляв, Майдан викликає розчарування, те не зробили, заради чого люди загинули і так далі. Щодо реакції Міноборони, РНБО, Лисенка, там всіх інших, я думаю, що логічно, що вони на це реагують, бо якби вони змовчали, було б ще гірше. А водночас дуже прикро, що саму таку важливу дату, третю річницю розгону, і багато політиків найвищого рівня просто змовчали. І про неї менше говорить суспільство, якраз через ці події. Тут ви, очевидно, маєте рацію, але я тут хитрого умисла якраз би не бачив. Насправді ж ті події... не вірю. А співпадіння в житті частіше, ніж закономірності. Таке життя, таким Бог створив цей світ. Наш лідер Олег Ляшко ще вночі, якраз приблизно в ті години, коли відбулися ці страшні події, згадав про це і написав дуже важливу річ, про те, що чого нам найбільше бракує за ці 3 роки. У нас не відбулася до кінця революція в головах. Коли далі? Бо всім зрозуміло, що події 3-річної давнини – це вже невідворотна сторінка новітньої української історії, що вже Україна буде іншою. Я все одно вірю, що до тих цінностей, до тих ідеалів, за якими боролися тоді, Україна прийде, і ми матимемо заможну, сильну, єдину, потужну країну, де не буде потреби в майданах, бо ті цінності, за які майдани встають, там стануть повсякденною нормою життя. Разом з тим, хотів дуже соромно сьогодні, мені особисто було чути, коли я їхав до вас на ефір, мені подзвонив колега з нашої фракції, Василь Мельченко, який зараз на Вінниччині, розповів, що на 3-ю річницю Майдана відбувається на Вінниччині, рідній області українського президента. Там 18 грудня вибори Немирівської об'єднаної громади, де є 2 кандидати. Регіоналівський недобудок Зозуляк, який був членом партії регіонів, який причетний до звозу тітушок в Київ під час цих подій, який зараз іде від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», з яким губернатор Коровій носиться як дурень з писаною торбою, який застосовує адмінресурс в кращих традиціях, лапках регіонів. Дозвольте, я завершу. Там є явний фаворит цієї виборчої кампанії. Представник радикальної партії, мер Немирова, просто доєднали 5 сіл, перевибори. Віктор Качур. Від партії «Блоку Петра Порошенко», це от, як ви кажете, потестуючи ваш слова, регіональний недобиток. Іде регіоналівський недобиток, застосовує, який має там беззаперечний авторитет. Там рік тому були в Немирові вибори, його вибрали пана Віктора Качура з величезним відривом. Що зараз робиться? Реєструють ще 2 Качурів, щоб відтягти голоси. Застосовують всіляко адмінресурс. Пан Коровій, губернатор Вінниччини, замість того, щоб піднімати цю квітучу прекрасну українську область, займається виключно виборами, не вилазить з Немирівської об'єднаної громади і застосовується адмінресурс в таких самих традиціях, як це робили регіонали до подій 3-річної давнини. І це свідчить тільки про одне, що, на жаль, в критично великої кількості людей в цій країні не відбувся Майдан в головах. Вони ж мислять тими самими категоріями, якими мислили регіонали. І не розуміють, що вони провокують ситуацію в Україні, що вони її хитають, свідомо чи несвідомо, на користь Москві. Москві, яка мріє розхитати ситуацію, дестабілізувати в Україні. Просто будемо відходити по суті від нашої розмови. Давайте я ще зараз дуже коротко наголошу ще на одному моменті. От насправді, якщо повернутися до цієї ситуації, до ризику там ракетного удару, до всіх цих заяв, погроз там з боку Росії, принаймні вони офіційно озвучені Міністерством оборони, Міністерством закордонних справ України, от ми сиділи з депутатами і розмірковували абсолютно спокійно, а так і холоднокровно, що справді українська армія, Збройні сили України, а вони тільки починають відновлюватися, тільки відбувається їхнє становлення. Якщо гіпотетично, не дай Боже, все ж таки Росія піде на такий крок, то в Україні має бути план і А, і Б, і В, і С. Але про цей план, так само, що він є, мають знати провідні українські політики, народні депутати. Тут пропонували, щоправда, за закритими дверима у парламенті, щоб депутатів поінформували про це, щоб вони не виходили в ефіри зі своїми там політичними припущеннями, зі своїми маніпуляціями. Я відверто сумніваюся, що хтось не винесе із політиків, народних депутатів цю інформацію, щоб не скористатися нею, аби заробити там собі певні політичні дивіденди. Але, принаймні, я не знаю, там провідні народні депутати, там голови фракцій, чи кому все ж таки довіряють неофіційно, мали про це знати, щоб ті ж такі політики, народні депутати, не збурювали в ефірах суспільство. І чи варто, от як сказав Борислав Розенблат,
депутат від фракції блоку Петра Порошенка, наражатися на цю небезпеку, так? Чи інколи, можливо, краще продумати і відступити. Все це, каже, для того, щоб воно не, у нас не розганялося в ефірах політиками, вони все ж таки мають бути поставлені до відома. Як ви вважаєте, так чи ні? Так само, як і з приводу дорожньої карти, щоб потім не казали. Раз не показали, знаєте, деякі народні депутати фракції, значить приховали, значить там є план по вибору по Донбасу, і все. І в принципі вони будуть праві у тому, що вони мають підстави маніпулювати, бо дорожня то карта не показана. Так і з цієї ситуації. Уявіть, як її можуть розігнати. Прошу, я все ж таки знову і перейдемо вже тоді до засідання уряду. Ну, дасте мені хвилинку, да, що я тому, буду що намагатися, я так само, буду намагатися коротко і знову ж таки про головне. За ці неповні 3 роки Україна створила сучасну і достатньо пристойно навіть по європейських зразках армію. Тому ми впевнені, що наші військові і наше політичне керівництво має і план А, і план Б, і план С. Це перше. Друге, я впевнений, що Росія на сьогоднішній день не технічно, не політично, не ніяким чином не готова для того, щоб в'язуватися з Україною в такі відкриті військові дії. Тому це гра на публіку, це такі популістські речі, які мають внутрішнього споживача, які зорієнтовані на наших європейських партнерів, щоб їх залякати. Я впевнений, що українці і українська влада дуже чітко будуть відповідати на будь-які провокації. Ми діємо виключно в правовому полі. І сьогодні громадяни України можуть чітко розуміти, що наші збройні сили, які, до речі, от будуть святкувати 25-річчя з дня створення, можуть дати гідну відсіч російському агресору. Тут я 30 секунд буду переривати, бо я хочу поговорити про тепло, про лічильники. Обговорювати з парламентом треба, тому що ми парламентсько-президентська держава, але РНБО має дати список депутатів, кого при цьому не пустити в зал і по кожному аргументувати. Як це можна обговорювати з тими депутатами, які літають в Москву? Як це можна обговорювати з тими депутатами, які перебувають на окупованих територіях? Як це можна обговорювати з депутатами, які тримають кошти в Сбербанку Росії, як Лещенко? Як це можна обговорювати з депутатами, які жодного разу не провідали наших військових ні на фронті, ні в прифронтовій зоні, ні в шпиталі, як Тимошенко. Хай РНБО чітко аргументує, і тоді депутати під зобов'язанням не розголошують, частина депутатів, які справді мають проукраїнську позицію і воліють української перемоги, мають з ними, треба це з нами, я сподіваюся, що я в той перелік заслуговую бути присутнім, потрібно це обговорити. Щодо, чи ризикне Росія на ракетне бомбардування там і все інше, я згоден з колегою, що ні, тому що Росії зараз іти на такі, і вони справді грають м'язами, тут ви праві, пане Дмитро. Росії зараз в'язуватися в це починати Третю світову війну, яка вона не витримає. Ну, а зараз ми будемо говорити про сьогоднішнє засідання уряду і таке важливе питання, зокрема, для українців, як платіжки, так, зокрема, нарахування за тепло. Можемо пригадати, який був скандал, так, на засіданні уряду, знову ж таки, коли побачили ці платіжки, які надійшли, буквально там було, у кого там за 7 днів, у кого там за 2 тижні, як сказав тоді Володимир Борисович, що просто космічні, притул до кримінальної відповідальності, будемо розбиратися, так. Сьогодні було прийнято таке радикальне рішення, а насправді, що усім українцям за тепло нараховується відповідно до лічильників, навіть якщо їх немає, мається на увазі, і навіть якщо вони не встановлені, будуть нараховуватися. Як це пояснив Володимир Гройсман, давайте послухаємо. Там, де є лічильники, люди платять по лічильнику, і це чесно. А там, де немає лічильників, в принципі, по формулі теж мають нарахувати чесно. Але там завжди можуть знайти місце недобросовісні ділки для того, щоб нагріти не помешкання українців, а нагріти свої руки брудні. Тому ми сьогодні приймемо рішення наступне, що для всіх міст нараховувати оплату за тепло по лічильнику. Для всіх. Якщо в будинках немає лічильника, то, будь ласка, в місті є лічильники, беріть середню по цим лічильникам на квадратний метр і нараховуйте тим містам, в яких немає лічильника. В тих будинках, де немає лічильників. Це буде означати єдине, що середні нарахування будуть абсолютно об'єктивними. Але завдання, щоб за цей опалювальний сезон максимально прибори обліку були змонтовані у всіх будинках.
Ну, дивіться, пане Дмитре, до вас я звернуся першу за коментарем, тому що ви якраз у нас профільний парламентський комітет керівник. Так, як пояснив Володимир Борисович, той, хто не розбирається, надзвичайно складно усвідомити, що відбувається. Оце, це що, у нас середня температура по палаті? І наскільки це професійне рішення уряду насправді? Тому що так обговорювали, навіть з експертами, з професіоналами, кажуть, що просто довелося піти на таке нетрадиційне, скажімо, рішення, оскільки відбулася понятійка певна, так, під час там розрахування оцих от тарифів. І довелося Володимиру Гройсману йти на такий крок. І про професійність тут, зокрема, ніхто і не говорить. Просто тут довелося рубати. Поясніть. Емоційна, але з іншого боку, і виважене, і професійне рішення було сьогодні прийнято Кабінетом міністрів. І знову ж таки, я почну з того, що нагадаю, що за тих часів, коли Володимир Борисович Гройсман ще працював у Кабміні віце-прем'єр-міністром, він тоді, за поданням, в тому числі, депутатів нашого комітету, значно зменшив так звані оці норми споживання газу. Для чого це було зроблено? Для того, щоб якраз стимулювати встановлення лічильників. Тому що всім зрозуміло, що люди мають платити за якісну послугу і чітко розуміти, скільки вони її споживають. Це перше. Друге, що у нас було до 2014 року? По країні близько 30% лічильників було встановлено. І монополісти постійно відходили від того, щоб далі рухатися по встановленню лічильників. Чому? Тому що було вигідно за рахунок цих декількох цін на газ, за рахунок величезних, більш ніж 100 мільярдів субсидій Нафтогазу, просто красти газ, завищувати газ для населення, потім направляти його на промисловість. Таким чином і були нажиті оці багатомільярдні статки газових олігархів. Зараз у нас є фактично одна ціна на газ. У нас зараз нема оцієї прямої 100-мільярдної субсидії Нафтогазу, яка просто розкрадалася олігархам. Є сьогодні субсидії населенню, які в наступному році будуть частково монетизовані. І на сьогоднішній день прийнято рішення. До речі, сьогодні охоплення по лічильникам більш ніж 60%. А до кінця року планується майже 90%. Так от цей рух буде продовжений. І там, де в містах приблизно 50% налічують лічильники, там будуть встановлені і є можливість встановити таку середню, реально середню кількість спожитого тепла. Там буде нарахування якраз по цій середній, кількості тепла. І є вже розроблений алгоритм, він буде затверджений Кабінетом міністрів. Є рішення і має бути рішення НКРЕКП, тому це питання зрозуміло. Воно буде з одного боку відповідати справедливому використанню теплових ресурсів, з іншого боку буде стимулювати монополістів для того, щоб продовжувати встановлювати лічильники, щоб у нас 100% будинків були забезпечені лічильниками. Наприклад, по місту Києву, ну ми фактично, я думаю, до кінця року вийдемо на таку цифру 90-95% встановлених лічильників на тепло. Пане Дмитре, отаке от мене буде до вас запитання. Дивіться, Павло Розенко, так, віце-прем'єр-міністр з питань соціальної політики, він сьогодні і заявив. Він визнав, по-перше, результат 61% встановлених лічильників незадовільним і сказав, власне, що теплокомуненерго і органи місцевої влади саботують це рішення, так, аби могли скористатися, власне, недобросовісні надавачі цих послуг шахрайством і нарахувати, відповідно, у нас більше у платіжках. А запитання у наступному. Але ж на місцях так само є виконавчі органи влади. І мається на увазі, що якщо, знову ж таки, оці от теплокомуненерго і місцеві органи влади, які саботували це рішення, не будуть покарані, тоді і у мене, як у журналіста, і у всіх українських громадян, і, власне, у народних депутатів має виникнути враження, що відбулась панятіка і договорнячок, зокрема, з найвищими органами влади. Тобто покарання. Не просто визнаєш, що недобросовісні, от вони такі теплокомуненерго саботували, і все, на цьому завершилось. Має відбутися покарання. Ну, знаєте, це питання неоднозначне. Ну, наприклад, для міста Києва, да? В місті Києві немає ніякого теплокомуненерго, є Київенерго. І Київенерго, яке от до нещодавно, поки не був прийнятий, до речі, парламентом, я всім колегам дякую, відповідний закон, потерпало від недостатку обігових коштів, які вимивалися просто Нафтогазом для сплати на газ. Тому питання, ну, достатньо складне. Я б не прикладав би всю відповідальність на плечі органів місцевого самоврядування. Так, дійсно, є такі місця, такі території, де, може, не дуже якісно працював орган місцевого самоврядування, але й виконавчі органи, яким були делеговані відповідні повноваження. Тому я б не згадала. От хто винен, хто має бути покараний цю ситуацію? З кожним цим випадком треба дуже ретельно розбиратися. Але зараз головне – пройти опалювальний сезон, тому що ми бачимо, що зараз температури достатньо низькі.
Треба не порушити цю систему. Я ще раз нагадаю, що прийнятий депутатами закон і президентом він вже підписаний, який значно покращує ситуацію з фінансовим станом підприємств, які надають послуги центрального водопостачання, водовідведення та теплокомуненерго. Тому я впевнений, у нас є всі можливості для того, щоб це пройти. Рішення, яке було прийнято сьогодні Кабінетом міністрів, воно, незважаючи на емоційність прем'єр-міністра, воно фахово і достатньо професійно. Я впевнений, що його можна врахувати, в крайньому випадку, по той методиці для міст, де є 50% лічильників встановленими, це однозначно можна зробити. Я, можливо, зараз приведу некоректне порівняння, так? Але для того, щоб воно було абсолютно зрозумілим усім з приводу от покарання. Чому в мене виникає таке запитання і чому, власне, я наполягаю, що воно має все ж таки у нас бути? От дивіться, є у нас, ми знаємо, багато політичних фракцій у парламенті, вони вимагають відставки голови Нацбанку Валерії Гонтаревої. Ми навіть знаємо, що профільний парламентський комітет з питань фінансів та банківської діяльності надав рекомендацію все ж таки, аби президент зробив подання на її відставку. Припускаємо, гіпотетично, Валерія Гонтарєва або сама йде у відставку, або президент подає подання у парламенті, парламент голосує і все. А призначається там інший голова, інша або інша голова Нацбанку на цю посаду. Але попередня очільниця не покарана тоді. Абсолютно немає значення, чи то була Валерія Гонтарєва, чи буде хтось інший. Покарання, воно необхідне задля того, аби наступнику неповадно було робити те ж саме. Так і в цьому питанні. Якщо не будуть покарані, власне, хто призвів до цієї ситуації, хто саботував це рішення, так? Тоді ситуація може абсолютно повторюватися. Давайте знову ж таки про головне для того, щоб не напружувати ситуацію. Перше, головне завдання підприємств теплоенерго. Зам'яли, вирішили, якось вийшли з цієї ситуації, а потім воно може розуміти, повторитися. Не треба сьогодні напружувати цю ситуацію. Перше і головне завдання підприємств теплоенерго, водоканалів – забезпечити нормальне проходження країною опалювального сезону. Це дуже непросте і серйозне завдання. Раз. Друге. В умовах постійного зростання тарифів треба забезпечити їх економічне обґрунтування і зменшення за рахунок заходів енергозбереження, встановлення лічильників. Все це зроблено. Пан Дмитрик, я вас поважаю, я просто скажу. Якщо це відповідальний дуже абсолютно у нас опалювальний сезон, до нього варто було готуватися заздалегідь. Розумієте? І все моніторити так само заздалегідь, щоб потім не виникало такої ситуації. Підготовка до опалювального сезону починається в квітні місяці. І країна сьогодні підготовлена, і ми нормально йдемо у опалювальний сезон. Далі. Законодавче забезпечення Верховної Ради. Вкрай важливо. У нас, наприклад, з 5 базових законів, які визначають реформу житлово-комунального господарства, 3 неприйнятих. І депутати, наприклад, жаль, не підтримали закон про енергоефективність будинків. Ми його будемо вносити на наступному тижні пленарному. От ви кажете про порядок денний, обов'язково його треба побачити. Фонд енергоефективності, монетизація субсидій. Все це дуже важливі речі, про яких треба рухатися. Питання відповідальності, ніхто його не знімає. Але це питання і кадрові, скажімо так, до виконавчих органів. Це і питання правоохоронної діяльності, якщо там були якісь перерахунки зроблені. Тому що, наприклад, я сьогодні проводив депутатський прийом, до мене теж прийшли люди з платіжками і показували надзвичайно незрозумілі їм речі, які нараховує підприємство, такі як «Київенерго». Поступово розбираємося, знімаємо цю напругу, розбираємося з кожним таким випадком. Але на сьогоднішній день рішення Кабінету міністрів правильне. Я впевнений, що воно буде працювати. І я запевняю громадян України, що ми нормально пройдемо опалювальний сезон. Це очевидно правильна річ, що будь-який крок, який стимулює збільшення кількості родин, які платять за газ по лічильникам, це правильно, це очевидно як двері. Але мені чомусь згадався анекдот, який дуже люблять лікарі, про те, що коли приходить пацієнт до терапевта, ледь не плаче про те, що болить ніс, а були в когось, був хірург, а хірург каже, треба відрізати, а я так не хочу, А терапевт каже, та нічого страшного, ці хірурги, вони така специфіка психіки, їм би різати і різати. Я вам дам таблетки, п'єте тричі на день місяць, у вас ніс сам відвалиться. От насправді, попри те, що очевидно правильна річ стимулювати те, щоб більше людей платили тарифи згідно лічильника, мені видається, і це абсолютно чітко і зрозуміло, що задачею уряду в тарифній політиці має перш за все бути зменшення тарифів, які сьогодні необґрунтовано завищені, просто тому, що олігархи газові продовжують на тому заробляти. Менеджер корпорації «Рошен» Дмитро Вовк, який навіщось очолює НКРЕКП, складає формулу тарифів абсолютно необґрунтовано, яка дозволяє певним особам заробляти, а точніше красти. Внаслідок цього необґрунтовані високі тарифи, які багатьом людям
просто непосильно їх оплатити, воно хитає суспільство, воно дестабілізує ситуацію більше, ніж будь-який план нібито шатун, який, на думку влади, існує. Але ви задали набагато глибше і важливіше питання, пані Світлана, яке сьогодні в третю річницю розгону кривавого студентів на Майдані вкрай важливе. Якщо не буде покарання тих, хто наживається і на місцях, і в Києві на необґрунтовано завищених тарифах, якщо не буде покарання випадку відставки Гонтаревої за просто знущання над Україною і втрату не десятків, якщо не сотень мільярдів гривень, відсутність покарання, вона завжди провокує те, що той, хто приходить далі, думає, а я так само домовлюсь, що би я не робив, скільки я би не вкрав, я відповідальність за це не нестиму, якщо я домовлюсь. І коли 3 роки тому події Революції Гідності завершилися перемогою і втечею там частини оплотів режиму, то частина людей, які з Януковичем розграбовували країну, які проливали кров, які просто витягували останнє там з кишень найбідніших, вони сьогодні вільно ходять по Києву, тому що вони домовилися. Зверніть увагу, вчора Генеральна прокуратура робить заяву, що там на частину депутатів треба притягати до відповідальності за те, що вони працювали ведучими на каналами, в тому числі Олег Ляшко на каналі NewsOne. Водночас, маючи всі юридичні підстави, маючи провадження Національної поліції, Генеральний прокурор Луценко досі не вніс подання на арешт Юрія Бойка. Всі ми знаємо, якщо уявити, що в них справді немає доказової бази по вишках Бойка, хоча я певен, вона десь там під сукном лежить, але Бойко виконує по факту функцію зв'язкового української влади нинішньої, і Москви регулярно туди літає. Є підстави через напад на Олега Ляшка. Аль Капоне теж судили за несплату податків. Але чому сьогодні, на третій рік після цих подій, немає третій генпрокурор уже за влади постреволюційної? Немає подання на арешт Бойка, немає подання на арешт Льовочкіна, немає подання на арешт Вілкула, який полікують в крові за розгон Дніпровського Євромайдану. І тут ви говорите ті речі, які сьогодні провокують в країні новий Майдан, який може надто дорого коштувати, який нам може коштувати державності. І заради спокою, заради справедливості, заради того, щоб ті, хто приходитимуть після, а все одно люди на посадах міняються, і нічого не вічне, і ця влада не вічна теж. Щоб кожна людина, яка приходить на якусь відповідальну посаду, від самого локального рівня, там ледве не сільради, до найвищого рівня президентського, міністрів, народних депутатів, голів комітетів, голів національних агенцій, кожен має знати, що за свої вчинки він буде нести відповідальність. І не тільки перед Господом Богом на страшному суді, а він і нестиме за життя. А коли сьогодні більшість тих, хто 25 років розграбовував країну, хто легалізував злочин, вони сьогодні, більшість з них, спокійно собі живуть в Києві чи інших містах, в тому числі, на жаль, навіть на Західній Україні, тому що вони за свої злочини так чи інакше відкупилися. От допоки буде так, доти Майдан не переміг. Без покарання не буває справедливості. Ну, перше, я впевнений, Андрій не може, наприклад, мені особисто закинути, що я осторонь стояв під час Революції Гідності. Я вас знаю, я не персонально до вас. Однозначно. Я в даному випадку звертався до Генерального прокурора, до президента. Так, як знаю тебе, коли ти приходив... Так, ми сьогодні спорували на ефірі політичних оппонентів. Приходив у парламент, і ми там виборювали, в тому числі, по твоїх виборах. Я дуже вдячний за підтримку, я пам'ятаю. Але та єдність, яка була тоді демократичних сил, вона, на жаль, тому з першого до останнього дня я особисто був на Майдані. Звичайно, я не можу не погодитися з колегою, і мені теж дуже сумно від того, що далеко не всі ще покарані. Але справедливості ради треба обов'язково говорити про ті досягнення, які є, наприклад, останнім часом за діяльності нового прокурора Юрія Луценка. Йому дуже часто закидають відсутність фахового підходу, там, юридичної освіти, таке інше. Але це політик, і він, з одного боку, позбавлений політичного тиску, з іншого боку, він дуже чітко бачить ці пріоритети. От я навіть зараз відкрив довідку по розгону студентів. 86 осіб, отримали підозру, по 15 вже направлені до суду справи. Побиття на Банковій, це перше було 1 грудня, тоді як дуже багато людей якраз з 1 грудня рахують початок Революції Гідності. Там теж підозри направлені десяткам людей і до суду спрямовані справи щодо
управління громадської безпеки. Тобто десятки людей. Штурм Майдану 11 грудня, в ніч 10 на 11 грудня. До речі, ми тоді були на барикаді разом з нашими друзями, депутатом Верховної Ради, разом з активом на Інститутській. Теж 36 осіб отримали пошкодження і теж спрямовані повідомлення про підозру керівникам Беркуту. До суду спрямовані, значить, по заступнику комполка, який, на жаль, втік. І такі речі можна далі продовжувати. Тому десятки справ, вони не тільки порушені, вони сьогодні є підозри, які пред'явлені, і десятки справ сьогодні направлені до суду. Ми бачили, що конкретно вже підозра пред'явлена і під час цього фарсу допиту Януковича пред'явлена безпосередньо генеральним прокурором Януковичу. Знаєте, я б так не казав, там є і процесуальна цінність, є і політична, але на сьогоднішній день, ми бачимо, що генеральна прокуратура зробила дуже серйозні кроки. До речі, це досягнення генерального прокурора Луценка, яке базується на той справі, яку, наприклад, Віталій Ярема робив, який, до речі, от з нами, з депутатом, він тоді теж був депутатом Верховної Ради, ми разом з ним були на барикаді на Інститутській. І для нього теж була справа честі, він дуже багато зробив для того, щоб зараз на цьому пінгруті готувалися і базувалися от ті звернення до судів, от ті підозри, які були останнім часом вручені Генеральної прокуратури України. Ну, ми, на жаль, маємо на цьому завершувати. Єдине, що дуже коротко, але я буду переривати 30 секунд. Наступного вівторка, так, 6 грудня, відбудеться засідання профільного регламентного парламентського комітету, який має дати свою рекомендацію на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата від опозиційного блоку Вадима Новинського. Додаткові пояснення вже Генпрокуратурою надані. Як ви гадаєте, чи їх вже буде достатньо, чи все ж таки домовилися там уже щодо рішення, чи ні? Тут однозначна позиція. Зараз справа знаходиться у комітеті, депутати мають проголосувати, буде винесено в залі, будемо дивитися на подання, будемо голосувати. Тобто ви вважаєте, що дійде все ж таки до сільної зали? Я впевнений, неоднозначно. Радикальна партія буде голосувати за притягнення до відповідальності Вадима Новинського. Це політичне рішення. Водночас, наскільки я знаю там від людей компетентних юристів... З регламентним комітетом, як ви вважаєте, вже вирішили це питання чи ні? Я думаю, що ні, тому що, на жаль, дуже безграмотно було оформлене саме подання, через те воно перетворюється в такий фарс уже поступово, і інформаційно з цього виграє сам Новинський, який перетворюється в мученика страстостерця Руської православної церкви. Просто політичне рішення з цього приводу, все. Це політичне рішення буде, без сумніву. Все. Я дякую вам, народні депутати, фракції блоку Петра Порошенка, Дмитро Андрієвський, пане Дмитре. Дякую. Дякую вам. І Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Я дякую вам. Дякую нашим.